Закарпатському обласному краєзнавчому музеї проводять відкриті лекції. Бажаючі містяни та гості міста можуть безкоштовно дізнатися цікаві факти і вивчати історію Закарпаття. Про середньовічні церкви краю за археологічними матеріалами читав лекцію завідувач археологічного музею Ужну Володимир Майзеш. Років 10 Ужгородський національний університет проводить археологічні дослідження церков. Це в рамках того, що середньовічна історія нашого краю слабо вивчена, дуже багато є уваги до замків Закарпаття, а церкви якось деякий час стояли осторонь. От, а їх матеріали, які виявлені в цих церквах, вони є дуже показові, висвітлюють різні аспекти життя людей доби середньовіччя, тому є доцільність проведення їх досліджень. На лекції представили 6 архітектурних пам'яток середньовіччя. Це переважно є Ужгородський район, в першу чергу це Горянська ротонда, це є замкова церква в Ужгороді, це у нас церква середньовіччя в Палать-Комарів, це середньовічна церква в селі Батфа, середньовічна церква, яка зараз зруйнована в селі Мужиєво, і така от остання цікава в архітектурному плані, але мало хто взагалі знає про цю архітектурну пам'ятку. Це є руїна Римо-католицької церкви Святої Троїці в Ужгороді, мікрорайон Радунка. Це вже друга відкрита тематична лекція в музеї. До цього часу говорили про добу родини Другадів, які майже 360 років були володарями Ужгородського та Невицького замку. Виступав Ласло Зубанич. В музеї організували цілий цикл пізнавальних лекцій про Закарпаття. Ми мали таку задумку на літній період, не тільки для розваги, але й з пізнавальної точки зору, зробити такий цикл лекцій, що привернув би увагу не тільки фахівців, але і відвідувачів простих, тому що це є вільні лекції. Сюди може піти будь-хто, хто хоче, і безкоштовно, і послухати тематичну лекцію. На заході зібралися слухачі, які зацікавилися історією рідного краю, а також архітектурою та археологією. Археолог Олександр Дзембас прийшов послухати лекцію і привів 2 діток, для яких викладає в літній школі юного археолога. Для них це величезна користь. Не все будуть розуміти, але будуть розуміти, будуть бачити сам процес розвитку науки, як говорять науковці, як висновки основні, щось порозуміють, що не порозуміють, я їм поясню. Третю лекцію незабаром читатиме мистецтвознавець Михайло Приймач.